Добрий день, я Олександра Кліціна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Ігор Луценко, редактор і журналіст, громадський діяч, депутат 8-го скликання і зараз воює на фронті. Добрий день. Мої вітання. Скажіть, а на якому ви напрямку знаходитесь і що відбувається зараз на фронті? Чи продовжується український наступ і чи змінилася взагалі ситуація за 8 місяців? Ну, у нас різна ситуація, тобто біля Вугледару, де інколи я з'являюсь, то там більш спокійна ситуація зараз, хоча місяць тому були дуже жаркезні бої, там купа бронетехніки з тих пір спалена, лежить, стоїть, валяється. А от сусіди там воюють, от під Мар'їнкою, в принципі, якби там у них особливо якихось заспокоєнь з росіянами і не спостерігається. Росіяни просто мацають нашу оборону, намагаються знайти десь можливості наступати, але поки що їм це не дається, на щастя. Угу. Ну, ви в Донецькій області десь знаходитесь, правильно я розумію? Так, це Донецька область, це от Вугледар, оці всі шахтярські місця. Угу. Скажіть, а взагалі, чи є зараз активні бойові дії, ось, і яка тактика росіян наразі? Ну, наша ділянка, вона характеризується тим, що ворог максимально відтягнув свою живу силу від наших засобів ураження, тому що от ми тут з серпня, то з тих пір багато що помінялося, тобто ми змусили ворога трошечки відтягнутися, ну, але все одно статус-кво зберігається. Тобто лінія фронту не помінялася, хоча десь місяць тому були дійсно спроби поміняти з боку росіян, зайшли морпехи, які нас атакували, потім понесли великі втрати і відійшли. А зараз виглядає це наступним чином, що ми просто чекаємо, коли побачимо десь противника, просто наносимо по ньому там удари з мінометів, артилерії. Противник теж виганяє періодично танки, кудись по нас пострілює, тобто поки що це в такому от режимі, я би назвав це осінній режим, коли пересуватися достатньо важко, навіть по своїм якимось звичайним невоєнним справам, не кажучи про те, що відбувається просто безпосередньо в полях, на полі бою, там просто шалена багнюка. А ви 8 місяців вже на фронті, правильно я розумію? Чи у вас є якийсь період, коли ви відпочиваєте? 8 місяців і 4 дні. У нас був відпочинок, якщо його можна назвати відпочинком, то це у квітні. У квітні під Києвом, коли відступили росіяни, коли залишили Київську область. Я би назвав це відпочинком, тому що ми зайшли в Чорнобильську зону. А це, на мій погляд, така рекреаційна більша зона, там коні Пржевальського, там олені, лосі. Це просто був кайф, і оце, я вважаю, був у нас тоді відпочинок, а потім нас кинули на Харківщину наступати, і з тих пір от відпочинку особливо не було. А скажіть, яке ваше враження, як змінилася ситуація від початку війни і до зараз? Який бойовий настрой? Був момент, коли росіяни дуже так активно наступали. Да? Зараз наша армія проводить наступальні дії. Тобто, як змінювалася ситуація, як ви це бачили зсередини? Ситуація змінювалася з чорного на білий назад. Тобто, коли 24 числа зайшли росіяни, чесно кажучи, мені було реально страшно за країну. Я ще такого страху в житті не відчував, коли весь світ може просто повністю бути знищений. Тобто, друзі, дома, міста, минуле, майбутнє, все. Ну, коли ми побачили, що все-таки Київ вистоїть, і він, цей ворог наш, не прорветься, тоді стало більш весело, а далі ще веселіше, коли взагалі самі росіяни втекли з-під Києва. Потім знову стало важко. Так, ми під Харковом наступали, це було надзвичайно надихаюче. Це, мабуть, ми одні з перших взагалі, хто наступав у цій війні. Тобто 72-га бригада, вона реально
Не те, що там просто як з Чернігівщини, чи там Сумщини, чи з Київщини росіяни організовано вивели себе. А на Харківщині ми їх вибивали. І це була унікальна ситуація, це було надзвичайно надихаюче. Потім погіршилася ситуація на Донбасі, і нас перекинули туди. І це було дійсно знову дуже важко, тому що ми несли великі втрати. Ми були всередині цього жахливого вогняного валу. Тобто це тактика, коли величезна кількість артилерії цілодобово поливає тебе вогнем, і нема тому ніякої ради. Тобто вогонь припиняється лише для того, щоб пішли в атаку їхні піхотинці, там танки виїхали, чи все ж таке. І, звісно, в такій ситуації, коли ти просто сидиш і отримуєш на себе шквал снарядів і мін, воно не дуже весело, розумієте, да? Перспективи в цьому якось особливо ти не бачиш, тому що ти простий там солдат на передовій, і тобі доводиться періодично відступати, постійно втрачати своїх побратимів, постійно отримувати оцей вогняний вал, і це досить важко. Ну, але все-таки ми свого часу, коли ми залишили Бахмут, тобто ми відступали аж з-під Лисичанська, потім були під Бахмутом, залишили Лисичанськ, залишили там ще декілька сіл в тому районі. Потім ми відступали під Бахмутом, це було більш уже так повільно. Але тим не менш, теж тяжко. Зараз тут ми відчуваємо себе впевнено через те, що все-таки змінилася ситуація на фронті, пішла серйозна контратака, і ми розуміємо, що росіяни, навіть там, де вони продовжують атакувати, вони це роблять скоріше для того, щоб, ну, для галочки, тому що їм все-таки є наказ, а перспективи вони, мені здається, особливо не бачать. От коли, наприклад, нас атакували морпехи, це було радше так відчайдушно, аніж з претензією на результативність. А думаєте, ми зможемо в найближчий час повернути Лисичанськ і Северодонецьк назад? Я вважаю, що дуже сильно речі помінялися з тих пір, як ми залишали ці два міста. Тобто, тоді, коли ми їх залишали, ну, я, наприклад, не міг собі сказати, коли ми повернемося. Я думаю, що якщо сконцентруватися на цій задачі, якщо дійсно оперативна ситуація на всіх наших фронтах дозволятиме ретельно взятися за цю задачу, то ми туди зайдемо набагато швидше і, скажімо так, ефективніше, ну, дай Боже, з меншими втратами, ніж це зробили росіяни. Тобто все, що вони робили з дуже великою натугою. А от назад зайти, я думаю, ми можемо навіть не так, як вони. Зрозуміло. А як ви готуєтесь до зими на фронті? Чи забезпечені ви та ваші побратими зимовою формою, обігрівачами, чи достатньо зброї? Ну, тобто, що потрібно на фронті зараз? Ну, те, що стосується форми, то, звісно, немає 100% задоволення. Рятує хіба те, що там багато форми, котра була видана в попередньому сезоні, вона ще фактично там не встигла зноситися. А так було б взагалі сумно. Дуже сумно було. От. Але з іншого боку, ну, солдатська зарплата дозволяє там в крайньому разі такі речі купити. Це, знаєте, це не військові дрони, котрі там навіть за гроші не купиш нині. Тобто форма це не більша... На мій погляд, проблема, хоча проблема все-таки там десь в рейтингу вона займає. До зими, ну, боротьба з мишами, перш за все. Миші, вони небезпечні епідеміологічно, нахабні, їх дуже величезна кількість у цьому сезоні, тому що їхні природні хижаки, ну, вороги, хижаки, вони відлякані війною, птахи, там, коти, собаки, там, лисиці. Відповідно, їх просто колосальна кількість зараз. І це дійсно небезпека просто з точки зору там епідеміологічної ситуації, з точки зору там санітарної гігієни і всіх речей. І елементарно навіть сьогодні ми там вночі прокидалися, щоб воювати з черговими ДРГ машиною, тому що просто це неможливо було через цей шум спати. Да. А скажіть, росіяни теж в таких же умовах? Тобто, як ви думаєте, чи вимити зима росіян? Ну,
я на це сподіваюся. Ну, загалом я би сказав, що забезпечення російської армії через те, що у них немає інституту якби громадян, тобто ці люди не є громадяни, росіяни, то відповідно громадянського суспільства немає, такого явища, яке цементується суспільство. Волонтерство у них особливо не поширене. Тобто щось у них там буває інколи, але загалом вони набагато гірше забезпечені, мені так здається, ніж ми. Тобто я порівнюю чисто там, на чому вони їздять, на чому ми їздимо. От. Ну, вони люблять радянський автопром от, з усіма, так би мовити, витікаючими з цього буквальному сенсі речами. Ну, озброєння у них є. От озброєння у них є, там танки у них там більше, ніж у нас. Там, не знаю, там, можливо, навіть на цій ділянці все ще у них більше гармат. Я так, гіпотезу таку скажу. Але, ну... Перспектива в них не дуже гарна, тому що інститут волонтерства їм все-таки краще, ніж государственне російське забезпечення. Ну, так я скажу. Зрозуміло. А скажіть, ну, скільки вбитих, поранених у вашому підрозділі, ну, хоча б приблизні цифри, і чи є якісь жертви серед цивільних, чи взагалі залишилось там цивільне населення? Ну, загалом наша бригада – це одна з найбільш, я думаю, постраждалих під час боїв, тому що через усі оці пекельні історії ми пройшли. Тобто ми обороняли Київ проти найбільш елітних підрозділів з боку правого берега, з боку там селища Мущун і так далі. Це 72-га бригада. Так само на Харківщині ми наступали, ви розумієте, що наступ це теж не квіточки. І коли ми потрапили на Донбас, то це... Оборона Лисичанської, Сєвєродонецько-Лисичанської цієї агломерації – це теж страшні речі. Тобто ми розуміємо, що порівняно з іншими, можливо, ми не в найкращій ситуації на цій війні поки що. Тому, ну, багато людей загинуло. Ну, це десятки чи сотні? Ну, в бригаді це зрозуміло, що це більше це сотні людей. Це сотні людей. Ми розуміємо, що так само, якщо ми будемо наступати, це теж буде важко. Але ми до цього готові, тобто ми, скажімо так, щодня думаємо про це, і я думаю, що не за горами той час, коли все-таки треба буде йти далі. Я думаю, що на одному місці сидіти це контрпродуктивно, і треба йти далі. От. Що стосується мирних людей, то це, до речі, теж для мене дуже цікава тема. Ну, є певний відсоток, там 5%, ну, важко порахувати, 5% населення, котре живе навіть у найбільш гарячих точках. Тобто, якщо ми подивимось там, ну, пригадає, наприклад, там Врубівку, таке село, яке просто там повністю було знищено танком і мінометним, і іншим вогнем, де було просто страшно знаходитися, де в нас щодня пробивало осколками шини, і ми там по дві шини в день міняли, тому що такий обстріл, що машина просто не вціліє. Так от там все одно люди живуть. От закінчується обстріл, 15-30 хвилин перерви, от вони вилазять десь за водою, йдуть і так далі. Тобто, ну, феномен живучості населення, він потребує окремого антропологічного вивчення, я вважаю. І так само, ну, і в тих інших селах, де я зараз буваю, така сама історія, є люди, котрі живуть. От, звісно, це не upper middle class, це, так би мовити, небагаті люди, м'яко кажучи. Це не дуже освічені, як правило, люди, які маломобільні, мабуть, соціально, да, але міцні, мабуть, якимись іншими своїми сторонами, вони там живуть. Ну, тобто вони, не знаю, може очікують, що Росія прийде, чи це проукраїнські люди? Знаєте, ну, звісно, серед них, серед оцього саме прошарку, можливо, відсоток там потенційно лояльних до Росії людей більше, ніж серед багатих і освічених, так? Mm-hmm. Але, з іншого боку, це просто люди, котрі взагалі не мислять абстракціями, і для них там, ну, батьківщина – це їхнє село, там, їхня хата, да? Їхній народ – це там сусіди і вони. Да? Тобто це люди, котрі особливо не замрачуються якимись високими і тонкими матеріями. І, ну, це просто прості люди.
У мене таке до вас питання. Ну, от ви пережили таке під час Євромайдану, так вас було викрадено посібниками Януковича і вас утримували силою. Зараз війна, теж ви ризикуєте своїм життям. Тобто, скажіть, а от де страшніше, де ви відчуваєте більше тривоги і страху? В якій ситуації? Ну, це абсолютно різні жанри. Тобто, коли у нас був мирний протест, ми з усіх сил намагалися бути тоді мирними. Ну і коли йде повномасштабна війна, звісно... Ви ж відчували, ну це ризик для життя був і тоді, і зараз. Тобто, ну, я вам скажу, що, мабуть, гірше, чим потрапити в полон, то немає. Тому... Я на війні не боюсь там особливо якось загинути, да? Я не хотів би вдруге потрапити в полон. Це набагато більш неприємна історія. Тому що от на Майдані дійсно я потрапив в полон і там був там менше доби, да? Але мені вистачило, щоб все про це зрозуміти, про цю історію. Притому мені пощастило, я все-таки до українців потрапив в полон. Які б вони там не були, да? Це не росіяни. І, до речі, суди зараз продовжуються над моїми викрадачами. До речі, один з цієї банди, там їхній колега, нещодавно загинув в ДТП. І, на жаль, він не буде тепер цінним свідком для цієї всієї історії. А ми намагаємося відновити там історичну справедливість. Тут же, ну, чесно кажучи, мені ніколи в житті, повторюся, не було так страшно, навіть коли я був в полоні. Навіть коли я був в полоні, коли 24 числа пішли російські війська. Тобто, ну, в полоні навіть ти можеш загинути, да, але ти розумієш, що якісь твої справи будуть продовжувати жити, що твої там друзі якось підуть далі. А тут збиралися вбити цілу країну. Збили цілу країну, яка є, ну, чимось набагато більшим, чим якась окрема людина. І от страх за цю величезну істоту, да, от тоді він перевершив, мабуть, все, що в мене було в житті. Ну, незважаючи на цей страх, ви все одно пішли в армію, пішли захищати батьківщину. Скажіть, ну, тобто, про вашу мотивацію. Чому? Ну, просто це мотивація, яка говорить так. От найкраща річ, яку ти можеш зробити сьогодні, це піти, там, взяти до рук зброю, взяти ті дрони, котрі в тебе є. Ще там з 14-го року вони в тебе лежали. От зараз настав час застосувати все найкраще, що в тебе є в голові і в руках, і захистити країну. І, звісно, там уява малювала якісь суперстрашні речі від другої армії світу, що це буде там мільйон літаків, там 100 тисяч танків. А виявилося, що це просто гнила, абсолютно ні на що не здатна система, котра, мабуть, випереджає весь світ лише у жорстокості і ницості. Тобто ці люди прекрасно розуміють, що вони ниці. І вони придумують 100 тисяч якихось байок про те, яким чином себе виправдати. І все, і більше ця країна нічим не може прославитися. Через деякий час, через декілька днів оцієї боротьби ти розумієш, що, виявляється, ну, ти можеш завдавати їм величезних проблем, величезних втрат. Ну і після цього страх проходить, і ти розумієш, що на твоїх устах уже присмак оцієї крові ворога. Це інший рівень. Скажіть, а як ви ставитесь до рішення Генштабу не пускати журналістів на фронт і мінімізувати витоки інформації про ситуацію? Ну, я би назвав його малоефективним, тому що, мені здається, будь-який притомний журналіст, який мінімально якби хоче цього, він зможе потрапити на фронт. Якщо неправдами, то неправда. То, ну, я багато журналістів бачив на фронті. Я не займався тим, що організовував для них якісь пристури, чисто щоб, ну, не наражати їх на небезпеку і не мати якісь проблеми там з власним сумлінням, не дай Боже. Щось буде потім, да, але от теоретично я би міг би там вагон журналістів провести на фронт. Ну просто чи ефективне це рішення, тому що тут кожен блогер придумає там, що відбувається, ну, у нас в Києві принаймні. Чомусь іноземні журналісти, Wall Street Journal, там, господи, з ким я тільки не спілкувався, тут на передовій, да, вони всі абсолютно можуть тут ефективно працювати, залазити куди завгодно.
туди, куди дозволяє їхня страховка, або вони самі вирішать. І чомусь вони краще пишуть дуже часто про фронт, ніж наші українські журналісти. І мені прикро за це. Я вважаю, що українські журналісти мусять бути первинним джерелом про те, що відбувається, нас краще розбиратися тут. А воно зараз навпаки. Виходить, що у них є просто якась легітимізація від там України знати більше, ніж знають українці. Що це таке, я не розумію. Ну, а взагалі, от витік інформації якийсь, чи шкодить він бойовим діям, на вашу думку? Ну, це питання самих солдатів. Тобто, якщо самі бійці на фронті, котрі контролюють у себе, насправді мають контролювати ситуацію, якщо з командирами разом, якщо вони належним чином працюють з журналістами, то це може бути безпечно. Тобто, не пускати журналістів туди, куди не треба, розказувати їм те, що потрібно, і не розказувати те, що не потрібно, і так далі. Це просто відповідальність самих солдатів. То, відповідно, до спілкування журналістів з журналістами треба командирам контролювати, кого там допускати, а кого не допускати. От, елементарно, я думаю, що ну, будь-який там командир на рівні здорового глузду зрозуміє, що можна робити, що ні. Це такі елементарні речі. А скажіть, яким є життя на фронті? Який бойовий дух наших бійців зараз? Ну, бойовий дух достатньо хороший. Звісно, є частини, котрі відправили, так би мовити, на легші ділянки фронту, тому що у них там загинула велика кількість їхніх побратимів. Ну, є частини, котрі краще себе почувають, і вони зараз наступають. Є частини, котрі завдяки тому, що вони наступають, стали краще почуватися. Да? Тобто, в цілому, зараз ситуація по армії, мені здається, мала бути, і, скоріш за все, вона так і є краще, ніж, ну, скажімо, в середині літа. Тому що в середині літа ми чисто відступали. Ми вели оборонну війну в основному. І ми втрачали достатньо такі знакові речі. Зараз ми знакові речі собі велику кількість забрали. І ми бачимо, що ми продовжуємо це робити, що, можливо, там росіян більше рятує там наша українська багнюка, аніж їхні якісь власні зусилля. І що гинуть вони пачками, і навіть там кадировці вже визнають великі в себе втрати, хоча це для них велике табу. А скажіть, а ви особисто відчуваєте якусь втому від війни? Тобто людський організм в будь-якому випадку виснажується від такого неспокійного життя? Ну, я вам скажу по секрету, я страшенно втому від війни відчував влітку, коли я спав по там 5-6 годин на добу протягом там 2 місяців і вже бачив там майже ледь не галюцинації. Зараз, ну, на щастя, в мене там є можливості трошечки відновитися, то, ну, в мене азарт нікуди не пішов, просто, ну, біологічні ресурси стали більше. І завдяки цьому у нас є там певні, так би мовити, здобутки такого секретного характеру, але вони є. Тобто зараз от, ми нові речі робимо і активно робимо, і це теж всі такі кажуть, ну давай, ми це тепер попробуємо. Тобто от на своєму рівні я бачу, що ентузіазм у нас є, нікуди не дівся. А скажіть, на вашу думку, скільки триватиме ще ця війна і що нам потрібно для перемоги? Ну, це триватиме війна ще достатньо довго. Тобто якогось такого кінця цієї війни, яку б ми могли взяти і намацати, і сказати собі, ну все, дотерпи, от там через 6 місяців, от точно вже все, можеш там поїхати в Миргород пити водичку. Такого немає. Тобто зрозуміло, що перед нами шлях, котрий невідомо скільки в нас зими. От, але, ну, може таке статися, тобто, зрозуміло, от зараз ресурс, котрий є в Росії, він розрахований на роки. На роки, тобто, всі санкції – це слабка річ, поставки зброї – це слабка річ, швидко Росія не впаде. Але треба завжди бути оптимістами, розуміти, що може так статися, і так ставалося нерідко, наприклад, на Майдані, що все закінчується трошки швидше, ніж ти очікував. Я в цьому плані оптиміст, і я бачу, що, ну, такий сценарій варто теж не відкидати. Добре, будемо сподіватися. Дякую вам за інтерв'ю і всім нам перемоги.